Вітаю! Сьогодні я вам покажу найефективніші вправи для постави і для лімфодренажу. Також я розповім, для чого це нам потрібно. Підпишіться, щоб не загубити мене і мої рекомендації, і приємного перегляду. Розкритий грудний відділ і розслаблені плечі важливі нам не лише для гарної постави. Сутулість призводить до укорочення платизми. Це м'яз, який знаходиться у передній частині шиї. Також це друге підборіддя, зморшки в зоні декольте, укорочена шия. Це погіршення кровообігу та поганий лімфовідтік від обличчя. Якщо вам актуальні такі проблеми, то рекомендую ці вправи, які я зараз буду показувати, виконувати 1 хвилину або 10-15 повторів. Можна виконувати ці вправи кожен день. Можна ці вправи виконувати будь-де. Тож почнемо. Руки в замок, поставимо позаду голови і почнемо робити перекати. Якщо ж у вас зараз невелика амплітуда і ви можете зробити тільки таким чином, то робите тільки таким чином. Коли ви будете робити кожен день ці вправи, то ваша амплітуда буде збільшуватися за рахунок розтяжіння, і ви зможете зробити і більше, і якісніше. Тож зробіть так 10-15 повторів. Тепер з рук ми зробимо таку рамочку над головою. Ми сидимо рівно, верхівкою тягнемося доверху, склали руки і ліктями також тягнемося вверх. Зробіть в одну сторону 10 повторів і в іншу сторону 10 повторів. Заведіть між лопаток долоню і будемо, наскільки це можливо, орієнтуйтесь по вашим відчуттям, надавлювати на лікоть і ще більше таким чином опускати нашу долоню вниз. Завели і затримайтесь на 10-15 секунд. Поміняли руки і виконали з іншої сторони. Так виконайте 5-7 повторів на кожну руку. Якщо ви хочете дізнатись більше інформації, які вправи виконувати для постави і як працювати з обличчям, то я вас запрошую на інтенсив, який починається 1 травня і триватиме він 21 день, де ми з дівчатами, а може й хлопцями, будемо займатися стопами, поставою і самим обличчям. Якщо для вас це цікаво і актуально, то приєднуйтесь. Посилання на інтенсив під цим відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.